На Черкащині готові до карантинного навчального року. Всі школи області забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту. Про це заявила керівниця управління освіти обласної адміністрації Ольга Чепка. Як вона пояснила, учні молодших класів можуть перебувати у школах без масок. Решті дозволено їх знімати лише у класах та аудиторіях. Навчальні заклади закриватимуть лише у разі занесення Черкащини до червоної зони. Нині ж лікарняні ліжка по області заповнені лише на третину, а це відповідає вимогам зеленої зони, зауважують ВОДА. Єдина ситуація, яка можлива, коли буде заборонено навчання, це лише жорсткий карантин. Це червона зона. І дистанційне навчання – це вимушені міри, які можуть здійснюватися точково. Тобто, якщо в якійсь школі відбувається ситуація, що захворіває хтось із учнів або працівників, іде на дистанційне навчання або, наприклад, під червону зону один клас єдиний.